Брудні танці від Гіларі Клінтон і Дональда Трампа. Мережу підірвав ролик, на якому кандидати в президенти США нібито співають саундтрек до американського фільму. Пісню на відео з дебатів наклали користувачі інтернету. На Ютубі зірковий дует набрав понад 2 мільйони переглядів, вже навіть більше, а у Фейсбуці 77 мільйонів. І вже маємо адаптовану українську версію виступу кандидатів в президенти США. Though I never felt like this before, yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you. А липи цвітуть